Наприкінці минулого року вперше в історії України суд визнав винним в аварії пішохода і попри отримані травми змусив його відшкодувати автовласнику збитки. Фактично та ухвала суду стала прецедентом. І нині патрульна поліція нагадує усім учасникам дорожнього руху про відповідальність, а заразом і про штрафи пішоходам, передбачені за перехід вулиці в невстановленому місці, за непокору сигналам регулювання та інші невиконані правила. Наша Лілія Кочерга розповість більше. Кропивничанин Сергій за кермом 50 років. Розповідає, нині правилами дорожнього руху нехтують і водії, і пішоходи. Найбільше, знаєте, що мені достає? От дівчина йде, розмовляє по телефону, не дивиться ні вліво, ні вправо. Да, ти на пішохідному, ти маєш право. Ну глянь все-таки, або вліво, або ти ж машина, може все случиться. А от жителька обласного центру Анна звинувачує в неповазі і нетактовній поведінці на дорозі водіїв. Я так розумію, що в нас в місті кожен другий порушує правила дорожнього руху, хоча б через те, що у нас не завжди там водії мають в машинах там автокрісла або пристібують ремені безпеки. Неодноразово, я думаю, тут можна навіть постояти, подивитися, як на жовте починають їхати, на червоний проїжджають. Не завжди пропускають пішоходів. У поліції ж констатують, у більшості дорожніх аварій на Кіровоградщині винні водії. Однак четверта частина трагедії торік сталася саме через пішоходів. У 2019 році на дорогах Кіровоградської області зафіксовано 182 дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, у яких 155 отримали травми, а 16 осіб загинуло. У більшості цих ДТП винуватцями є водії. Тим не менше, у 42 із них винуватцями були саме пішоходи. Над питанням безпеки пішоходів у Кропивницькому працює ціла консультативна група. Це представники громадськості, влади та поліції. Вони моніторять освітлення зебр, пропагують ідею видимості самих пішоходів на дорогах. Ініціювали справжній рух так званої видимості. Ми вирішили працювати саме з пішоходами, а саме з їхнім освітленням у темну пору доби. Я думаю, що глядачі вже чули про наші проекти «Будь видимим», «Світлячки», тобто ми пропагуємо, щоб пішоходи використовували в своєму одязі за несприятливих погодних умов, за темної пори доби, носіння світловідбиваючих елементів. Адвокуємо ще таку ідею – це освітлення самих пішохідних переходів. Оскільки у нас в Кропивницькому близько 400 нерегульованих пішохідних переходів, які не освітлюються. Роботу проводять активно, проте порушників серед пішоходів все одно вистачає, зізнаються поліцейські. Попри фінансову відповідальність, люди переходять дороги у невстановлених місцях. Нині для пішоходів-порушників передбачений максимальний штраф – 170 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.